15 лютого християни відзначають Стрітення Господнє. Це одне з 12 найголовніших церковних свят року. Стрітення символізує не тільки зустріч Старого і Нового Завітів та явлення немовляти Ісуса світові. У народному побуті цей день здавна вважався зустрічю зими із весною. За народними прикметами, якщо на стрітення з дахів звисали бурульки, їх збирали і розтоплювали, додаючи у воду. Таку воду вважали цілющою, а ще спостерігали за погодою. Якщо день 15 лютого тепло і сонячно, то і весна буде теплою. На харківських тепломережах пройшов особистий прийом громадян. У переліку запитань зазвичай скарги, то люди невдоволені температурою у квартирах, то платіжками. Всі питання в КП розглянули і скерували до спеціалістів на виконання. За даними ХТМ, з початку опалювального сезону виконано і закрито понад 127 тисяч заяв громадян. Більшість надходять зі служби 1562 та кол-центру. Робота ведеться і надалі. З травня 2022 року оновлені платіжки за газ. Україна переходить на облік газу в одиницях енергії. Відповідно до схваленого закону, облік споживання природнього газу буде здійснюватися в кіловат-годинах. Тож у квитанціях тепер будуть вказуватися не куби, а енергоодиниці. При цьому лічильники ті ж самі. Переводити кількість спожитого газу з кубометрів в обсяг спожитої енергії буде газовий оператор. Споживачі ж передаватимуть показання так, як і передавали раніше. Оновити спосіб обліку газу необхідно в першу чергу для інтеграції України з ринком газу ЄС.